Якщо ви минулого року отримали доходи від здавання в оренду нерухомого майна, продажу чи обміну рухомості або нерухомості, подавайте декларацію про майновий стан. Цього вимагає українське законодавство. Полтавські податківці звертають увагу громадян на те, хто ще має відзвітуватись про додаткові надходження до власного бюджету. У разі отримання доходів у вигляді призів, виграшів, відсотків. Також, якщо громадяни отримували іноземні доходи або ж такі доходи, з яких протягом 2017 року податок не утримувався. Звертаємо увагу, що за результатами поданої декларації необхідно буде сплатити суму зобов'язань, яка визначена у такій декларації. Громадяни її сплачують самостійно до 1 серпня 2018 року. 1 травня – граничний термін подання такої декларації про майновий стан. Зробити це можна, кажуть у міській податковій Полтави, навіть в режимі онлайн. А ось за неподання її встановлені штрафні санкції та пеня, що нараховується за кожний день прострочення сплати податкового зобов'язання. Також громадяни України мають право на так звану податкову знижку. Виникає вона у разі, якщо громадяни отримували доходи у вигляді заробітної плати та сплачували за навчання своє чи членів своєї сім'ї. Сплачували відсотки за іпотечним житловим кредитом, оплачували репродуктивні технології або всиновлювали дітей, якщо страхували себе чи членів своєї сім'ї, а також понесли витрати у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу. Для отримання знижки теж треба подати декларацію, але вже протягом усього 2018 року до Центру обслуговування платників податків міської податкової.